О 10-й годині біля будинку збираються люди. Серед них – родина Катерини Савюк. В черзі на житло простояла 32 роки, розповідає жінка. Зараз у тому, що у нас флігельочок, просто-напросто. По документах, як літня кухня. І все. Виросли діти, виросли там внуки. Двоє дітей, шестеро внуків, правнучок є. Ми прийшли із кишечкою, мірою, з тортиком, з хлібчиком, як і сказали, що це як в Київщині. І те, що потрібно у квартиру, перший раз заходимо, те ми взяли. Ольга Швальова 3 роки працює лікаркою у центральній міській лікарні. Сьогодні отримає ордер на 2-кімнатну квартиру. Зараз знімаю житло, живу на зйомній квартирі, до цього жила в гуртожитку для інтернів. Тобто свого житла я до цього моменту і не мала. Це буде не моя власна квартира, це буде службова квартира протягом 10 років. І якщо я відпрацюю на благо нашого міста 10 років на посаді лікаря, то тоді квартиру я маю змогу приватизувати, ну так як нам обіцяють. На столі біля будинку лежать ордери і ключі від 39 квартир для вручення. Перші в черзі у нас знаходяться громадяни з 1979 року в загальній черзі, які житло зараз отримують, частина з них отримує житло. В першочерговій черзі у нас знаходяться з 1985 року перші в черзі і отримують зараз житло. В першочерговій черзі це одинокі матері, ті, хто проживав в ветхому будинку, це військовослужбовці запасу і відставки. І позачергова черга. В позачерговій черзі у нас чорнобильці першої категорії, чорнобильці другої категорії, сім'ї загиблих воїнів, інваліди війни отримують на сьогоднішній день житло. Теж отримують житло у нас 10 квартир службових, це працівники, молоді лікарі. І є ті, хто перебувають за місцем роботи на квартирному обліку, це освіта, 2 працівники, тобто викладачі. Після вручення мешканці йдуть до своїх квартир. До 2-кімнатної квартири на 6-му поверсі підходить Костянтин Маковій. Працюю лікарем-анестезіологом. Прийшов на вручення ордера один, тому що в нас дуже велике свято відбулося місяць назад, у нас поповнення сім'ї, у нас вже 3. Родина Катерини Савюк йде до своєї квартири на 6-му поверсі. Першою в нову оселю впускають кішку Міру. Емоції зашкалюють, як то кажуть, радість, уже впевненість, вже, да, 100% впевненість. Говорили, що 3 кімнати, ну ми ж не бачили, не знали, навіть не думали, що тут така краса. На кожному поверсі 6 квартир. На кожному поверсі 1 3-кімнатна, 8 в ній перебуваємо, 3 2-кімнатних і 2 1-кімнатних квартири. Усі квартири по плануванню різні, навіть балкони різні. У квартирах є електропроводка, є штукатурка, є стяжка підлоги, металопластикові вікна, газові котли індивідуального опалення, газові плити. На будівництво витратили 35 мільйонів 309 тисяч гривень, каже міський голова. Кінцеві розрахунки будуть проведені вже після підписання відповідних фінансових документів, після того, як контрольно-ревізійні служби закінчать повну перевірку і підтвердять, що ці кошти були ефективно використані і кошторис відповідає пред'явленим відповідно бухгалтерським документам. Каже, нині у Кропивницькому на квартирній черзі перебувають 3139 людей. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.